Доброго дня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні п'ятниця, 12 серпня. Вас вітаю. Через значне збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод керівництво Національної поліції України видало наказ щодо проведення місячника безпеки дорожнього руху в усіх областях України. З цього приводу представники обласного осередку Національної поліції та патрульної поліції провели брифінг для журналістів і громадських діячів. За 7 місяців поточного року на території Миколаївської області сталося 507 дорожньо-транспортних пригод. Як стверджують правоохоронці, це на 61% більше, аніж за той самий період минулого року. Як наслідок, 51 особа загинула та 685 особ травмовані. Це дуже великий показник. За цими цифрами стоять людські життя та їхнє здоров'я. Головними причинами такої кількості дорожньо-транспортних пригод є порушення правил дорожнього руху, маневрування, недодержання дистанції тощо. Керування транспортом в стані алкогольного сп'яніння, порівняно з минулим роком, збільшилось на 90%. Через таку жахливу статистику Головне управління Національної поліції видало наказ щодо проведення з 12 серпня до 12 вересня практичної частини місячника безпеки дорожнього руху. Впродовж цього терміну відбудеться проведення спільних профілактичних відпрацювань співробітниками Нацполіції та патрульної поліції, патрулювання вулиць, насамперед аварійно-небезпечних ділянок, спільні інструктажі нарядів. Будуть організовані роботи мобільних груп по перевірці роботи зазначених нарядів на вулично-шляховій мережі по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Також буде організовано додаткове обстеження вулично-шляхової мережі з виявлення недоліків та внесення відповідних заходів реагування. Обстеження навчальних закладів передбачається при підготовці їх до навчального періоду. Проведення спільних відпрацювань з управлінням Укртрансбезпеки автоперевізників, додаткове обстеження зупинок громадського транспорту на відповідність їм нормам та стандартам. За словами представників правоохоронних органів, незабаром відбудеться спільна нарада з представниками облдержадміністрації щодо місячника, а також обговорення та вирішення питання щодо запобігання дорожньо-транспортним пригодам. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом міська рада заборонила нелегальну автостанцію на зупинці біля Миколаївського автовокзалу. Відповідне рішення було прийнято сьогодні під час засідання виконкому. Нелегальна автостанція, яка розташована на зупинці громадського транспорту по вулиці Пограничній, це колишня Чигирина, працює в Миколаєві останні 10 років. Прохання призупинити її діяльність неодноразово порушувалося на різних нарадах. Втім, результату не було. Створюють помехи транспортним средствам, які здійснюють перевезення на міських маршрутах. І тим самим транспорт пасажирський не може заїхати в карман і висадити пасажирів на тротуарну частину, проїжджої частини. Тому таким рішенням ми намагаємося обмежити їхній там відстой. Неодноразово на перевізників скаржились і пасажири міських маршрутів, адже поруч – зупинка громадського транспорту. Постійно виникають там різні ситуації і неодноразово це питання підіймалося у нас в місті. Нарешті це питання буде якимось чином вирішено. Сьогодні в нас є також представник, я не міг не запросити представника компанії-перевізника, аби він сказав, що далі вони будуть робити, як вони хочуть діяти. На заборону гостро відреагували самі перевізники. Мовляв, місцева влада не вивчила з юридичної точки зору це питання. Та на швидкоруч прийняла це рішення. Органи місцевого управління вносять своїм рішенням, вносять зміни до правил дорожнього движення. Тобто, я вважаю, що це правильно. И второй вопрос, мне кажется, тут надо посмотреть, вы выносите решение в отношении, оно обезличено, в отношении, будем говорить, запрета всем перевозчикам, осуществляющим перевозки на пригородных, внутриобластных и межобластных маршрутах. Втім, на заяви перевізників міська влада відповідає миттєво. Це питання ви можете оскаржити, ви можете запропонувати. Бо насправді на сьогоднішній день ця проблема вам відома. Ця проблема не один рік вже мусолиться і не приймається ніяких рішень.
Згідно рішення міськвиконкому, зупинка, відстій для посадки, висадки пасажирів автобусів, які обслуговують приміські та міжнародні сполучення, заборонені. Виключення для міського пасажирського транспорту. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час українська військова авіація відпрацьовує посадки літака на непристосованих для цього місцях. Відповідне відео з'явилося на сайті Генерального штабу повітряних сил України. В рамках навчань «Небесний щит-2016» екіпажі винищувача та бомбардувальника здійснили імітаційну посадку на одній з ділянок автодороги «Київ-Чоп». Під час військових навчань рух автомобільного транспорту на ділянці було зупинено. Згідно плану бойової підготовки виконувалась посадка літаків МіГ-29-124 на визначену ділянку дороги. Зараз виконується захід в зв'язку з тим, що ситуація в країні складна, і ми повинні бути готові виконувати завдання по виводу літаків з-під удара, по виконанню завдань з аеродромів підскоку, засад. За роки існування Збройних сил України відповідний елемент, льотний склад, виконує не вперше. Є великий попередній досвід при відробітку вказаного елементу льотно-тактичної вправи на базових військових аеродромах, а також при проведенні заходів перебазування авіації на інші важливі аеродроми. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Масове скупчення людей у творі натовп. Як правило, це відбувається на святах, концертах, мітингах та на демонстраціях, на стадіонах після закінчення спортивних матчів. Як убезпечити себе, знають психологи-рятувальники. Натовп – це особливий механізм, який діє за своїми законами, часто незважаючи на потреби окремих людей, навіть на їхнє життя. Досвід свідчить, що інколи натовп людей стає не менш безпечним, ніж аварія чи якесь стихійне лихо, які є причиною створення натовпу. Толпа – це сама по собі як неорганізований звір. І емоції, які вона переживає, можуть бути від панічних якихось настроєнь, грубо говоря, горе, там, або ще щось подобне, точно так же до неконтролюваної агресії. Поэтому всегда просто попытайтесь сохранить как бы в себе бдительность, не терять лик человека и думать, если вы уже даже попали в толпу, думать о чем-то, то, что действительно для вас дорого. Поки люди дотримуються встановленого порядку, ситуація залишається безпечною. Та коли хтось раптово починає емоційно реагувати на якусь причину, у навколишніх людей загострюється емоційність прийняття того, що діється навкруги, починається паніка. Зупинити збуджених людей чи керувати їхніми діями стає неможливо. Люди не можуть правильно оцінити ситуацію, стають неконтрольованими і дуже небезпечними. Человек в состоянии аффекта, он входит в бессознательное состояние или же измененное состояние сознания. И при этом после завершения данных всех мероприятий он просто даже не будет осознавать то, что он делал. Он не будет этого помнить, он, даже если вы будете ему показывать видеофиксацию его действий, он будет удивлен, потому что он не он в этот момент. Психологи радять не ходити на масові заходи поодинці і все ж таки адекватно реагувати на ті чи інші події. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Зайнятість молоді, проекція професійного успіху, представники обласного центру зайнятості, обласні та міські чиновники, а також члени молодіжних громадських організацій зустрілися, аби налагодити співпрацю у питанні працевлаштування молоді у кризовий час. Тема та пошук першого робочого місця завжди є чи не найголовнішою для молоді, що закінчує вищі або професійні навчальні заклади. До сьогодні органи влади, навчальні заклади та активні роботодавці намагалися самотужки вирішити цю проблему. Ми вийшли з такою ініціативою скоординувати наші суспільні дії і щоб разом приєднатися в вирішенні цієї проблеми. Ми запропонували сьогодні провести такий перший етап нашого заходу для того, щоб визначити в рамках можливого підписання меморандуму наші подальші дії. За статистикою, на даний час статус безробітного мають 6 тисяч молодих людей. Запрошені представники торгівельно-промислової палати, підприємництва, міських управлінь та молодіжних громадських організацій мали змогу висловити та обговорити свої думки щодо проблеми першого робочого місця для молоді. Зокрема, Олег Соколик наголосив на необхідності студентів навчатися, і не лише в рамках програми. Серед молоді ще десь є така присутня думка, що держава за нас має подумати, що держава нам дасть. Держава має допомогти, держава має дати умови, підтримку в кризовій ситуації. Але загалом, я вважаю, що людина має в першу чергу сама думати про те,
яку роботу вона хоче отримати, які умови життя вона хоче для себе створити. Окрім вакансій, обласний центр зайнятості надає тимчасові місця та інші послуги. Однак студенти недостатньо поінформовані щодо цього. Студенти теж не знають, кому піти, куди обратитися, щоб трудоустроїтися в хорошу компанію з хорошей зарплатой, с хорошей карьерой, которая им обещается. То есть вот таким образом мы бы хотели бы стать таким, можно сказать, фильтром между предпринимателями и студентами. Співробітники обласного центру зайнятості представили учасникам заходу нові проекти: профістарт, банк резюме молодих фахівців та відеорезюме, що значно підвищує шанси претендентів на вакансію. І вже у вересні ці та багато інших напрацювань установи увійдуть до повномасштабного спільного проєкту Центру зайнятості, влади, підприємництва та студентства задля вирішення проблеми працевлаштування молоді. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І у даному випуску це була вся інформація. Більше новин ви дізнаєтесь вже з вечірніх випусків новин о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді і побачимось.